люди живуть? Жили. Так, да, це приватний сектор. Це приватний сектор. Це було десь на 8-й день війни. Отак лягли. Раз, два, три, чотири, п'ять бомб лягло. Це був універмаг. Універмаг. Історичний музей міста Охтирки. Це міська рада. А ось це? Це районний будинок культури. Місто Охтирка не спирилося. Не пропустила через себе ворога. І на сьогоднішній день наше місто стоїть як фортеця між Росією і не пропускає напряму техніку. Взагалі тут нема нічого. Взагалі. Приватний сектор. Приватний сектор, річечка невелика і ліс. Знищували просто людей. Було, ну, на тій стороні повибивало вікна. Якби тут було більш густі, більша густота забудови, то я думаю, було б жертв десятки. Охтирський залізничний вокзал. Є відео, де можна підняти, які тут були будівлі. Відбудуємо, все відбудуємо. Зараз будемо будувати із скла і залізобетону. Будуть нові залізничні вокзали. Все відбудуємо. Просто дитячий садок, нічого. Так, так. І перший день, як воно впало, проблема була в тому, що люди якраз були на вулиці. Тобто, і скільки, я не пам'ятаю, 5 вроді. 5 загиблих дорослих і 4 діток поранених. Ну, тобто там серйозно, це був великий шок для населення. Чи то, що посадівку б'ють, це ж бред. Це ж, блін, база Азова, напевно, тут в садівку базувалась той день, коли не сюди били. Ради, ради. Ось дві касети, ось одна вот, касета, смотри, а он друга касета. Ідіть, покажу вам гради. Ідіть, покажу. Блин, стержень від грані, не мають розлітатися, а це взриває. Ні, це дирі, там підключена касетна бомба. Да, да, да. Я, к сожалению, так і вже видел. Так, а що це? Це, ну, якщо це не гра, значить це ураган. Урагановський? Да. Це ж перший день нас посипали. Да, це перший день, вона тут і лежала. Да, да. Вони тако по всьому місту заткнуті стоять. І отак вокруг садика повністю все таке. Ми в місті зруйнована електрика. Ми зараз поїдемо на ТЕЦ, теплоелектростанцію, яка генерувала і тепло для всього міста, і яка генерувала електроенергію. І вона зруйнована була рядом, де бомбардувань, і там також є такі вирви. Оце одна бомба. Оце одна, все розрушила. Їм нужно було городу нічожити. Вони вважали, що коли вони тепла в місті не буде, як тільки знищиться тепло, що люди падуть на коліна і скажуть, що Путін помоги. А ми кажемо, Путін здохне. Взагалі у нас 48 тисяч містечка. 48 тисяч. На сьогоднішній день до 20. Перші декілька днів багато дітей виїхало, але багато, дуже багато залишилось. Цивільних людей помирає досить багато. Город умирає, просто умирає город. Убивають. На глазах. Не вмирає, убивають. Да, город просто вбивають. Ну, ми їздимо на своїх общественних началах, хочемо, щоб город вижив, щоб було куди вернутися нашим дітям. Тому що, ну, по-другому тут ніяк. Сьогодні ховали мальчика, дуже хороший настройщик піанін, він був у нас, Сергій. Ну, багато, ну, так просто за один, навіть за 10 хвилин ти не розкажеш про всіх, хто погиб. Остались люди, яким просто нікуди йти. Ну, ілі такі патріоти, які вірять в те, що Охтирка наша не пропустить нікуди далі. Ми в це віримо. Ми за цього не їдемо, не за границю нікуди. Ми вирішили, що ми будемо оставатися, допомагати нашим, тому що ми хочемо, щоб Охтирка залишилася. От мене коли спрашують, коли закінчиться війна, я завжди кажу всім, коли зацвітуть тюльпани. От я в це вірю.